Розділ 6. Чорний простір без початку і кінця. Сірі клуби туману в оприсках стрільних іскор, що вириваються і зникають. Земля була невлаштована, і Дух Божий, всеможний шум, несеться всередині всього і лишає по собі творчі початки. Як ділилось світло і тьма, як радів і яснішав етер, як завертався перший раз хаос, задзвенів у пружніх руках великого майстра, що дув на прискаючу вогнем масу своїм натхненним подухом творчості. Клались гори вправо й уліво, океан вздовж сяючим плесом опав, відбив блакить і жбурнув удалечінь і ширінь. Родилась людина. Брав майстер першу частину землі як основу. Брав він також частинку від дерева живого і від мертвого каменя. Брав воду солону і не забув барву від лілей, і від рож пахучих, і від фіалок весни. І ще не все. От стоїть твір перед очима Творця, має вигляд барву, але не має того, що зветься кров. І тоді брав Творець частинки вогню та ділив їх на барву і тепло. Зачерпнув роси з-під небесних височин, що впала була на лист рослин, змішав з барвою вогню. Далі все запалив, і вийшов твір прекрасний. І сказав Творець: «Насолода творчості хай буде вічною, хай ніколи не буде віднятий мені мій різець. Я буду безконечно нищити тебе, мій великий твір, щоб мав змогу безконечно творити наново. На ось і вложи у груди твої цей червоний зліпок. Барви його – барви вогню. Йому властиві властивості хижого звіра і невинного ягняти. По цій стороні його добро, по цій зло. Вони є тим коромислом, на котрому спочиває тягар життя. Увага! Відкрий свої очі й вуха, бач і чуй. Шум океанів, пралісів, співи птахів, рокоти грому брязнули з усіх боків. Небо дивилося синім оком, і відбились у нім квіти, дерева, мов у дзеркалі. І сказав майстер: «Збери всі шуми, співи, вигуки і вибери з них найліпше. Це буде твоїм словом. І всі барви, які є, які я складаю в число днів мого творення, хай будуть доступні оку твоєму. Я так хочу». Сталося слово, росло навколо воно, множилося, обняло світ. Найбільшим даром нагородив тебе майстер, тебе одиноко, людино. Полем іде Матвій. Західний вогкий вітер протискається до чорної плоті землі і жере хрусткий соковитий сніг. Гарматні рокоти тріпотливо мішаються з першим співом жайворонка. Повітря крає літак, що прямує над Жолобецький ліс. Там гупонуло кілька вибухів, на котрі відповів дрібним цокотом скоростріл. Маршові роти, що вилазили з лісу, лягли, мов кошена трава. А літак все кружляє. Ось він над головою Матвія. Став чоловік, задер голову. «Дивись, різун його ма, гармидер!» І не договорив. Щось неймовірне брязнуло в його вухах. Дикі дзвони дзвонили навкруги, пітьма з блискавками линула у порожнечу світу. І вже не хотілося йому більше нічого. Клякнув до чорної лати землі, що вилізла з-під снігу. Руку праву відкинув від себе, на лівій лежала голова. З-під рідкого волосся на чолі виступила червоної барви роса, збилась у струмок, стекла чолом через перенісся, ліве око і покапала на землю. «Тату! Тату!»
женеться і гукає Володько. Біжить через поле грязюкою. Земля рветься за його чоботятами і розлітається за карвашами навкруги. Він вже не чує ні літака, що все ще кружляє у блакиті, ні вибухів, зривів, ні криків, що несуться з-під лісу. Здалека бачить він, що там, де йшов батько, порожньо. Чув вибух, і серце його йокнуло таким різким болем, якого ще не відчував ніколи. Тисячі тисяч вибухів шаленими рокотами згучали в його вухах, але всі вони не торкались його нутра. Цей один тріпонув ним цілим. Затремтіли руки, ноги. У очах чорний дим вився дивовижними клубами. «Тату! Тату!» Прибіг. «Та!» Впав на батька. На руках, на ногах, на тілі купи грязюки. Дивно і страшно лежить голова. У горлі Володька засікся віддих, і він не знає, що робити. Судорожно стискає батька, а коліна його вгрузли в землю. «Тату! Тату!» вирвалося нарешті в нього. «Ой, тату! Що з вами?» Він знав, що з татом. Долоня його торкнулася чола, і на ній лишилась одна пляма. Він швидко тернув нею об штани. «Ой!» вирвалось у нього, ніби йому пекло, а батько непорушний. Але переляк, окам'янілість змислів, від чого, здавалось, Володькові окам'яніла також ціла природа навколо, одним штовхуном зрушив у рух один удар батькового серця. Хлопець вигукнув, ще раз припав вухом до грудей і навіть затримався. Чує. Так, б'ється. З неуявної глибини доходять удар за ударом. Кроки батькового серця. І Володько переконаний, що це б'є рівним боєм могутня чорна земля. Дикий і розгублений побіг в напрямку своєї оселі, з подвір'я котрої, незважаючи на небезпеку, бігли мати, Василь, Катерина, Хведот. Всі бліді, всі окаті, і вітер, як на те, пружно б'є проти них. Коли добігли, батько вже дивився. Дивився рівно і спокійно. Очі темно-сині і ясні, а Володько перший раз надмірно звернув увагу на той погляд, що дивився просто у вічність неба. Земля мокра. Коліна Матвієвої родини вгрузли в її поверхню. Жах, надія, благання Бога. Ні, це не родина. Це сам один Матвій у своєму великому продовженні. Це він. Безперечно, він. І той жахливий рев Юнкерса, що летів з висоти, і ті вибухи, що гулкою луною стрясали лісом, не встані стлумити непереможного бажання жити. Він жив, хоч не раз, бувало, виривалося з його уст. Чесна людина смерті не боїться. Страшно хіба те, що ти переконаний, як ще багато діла не довелося довести тобі до кінця. А решта... І правда, Матвій не брехав. Спокій, який спочивав на його обличчі, підтверджував силу його душі. Так, такі люди, як Матвій, не кидають своїх слів на вітер. Кажуть те, що виходить з їх глибинного переконання, і замовчують те, що не повинно голосним бути, бодай би гострим цвяхом стирчало воно в думці. Мати пізніше казала: «І от, кажуть, що нема чуда. Хіба ж то не чудо? А підіть-но, людоньки, та подивіться. Яму таку вирило, що кінь сховається, а його тільки приголомшило і дещо на лобі дряпнуло. Кому не суджено, не вмре. От дивіться, казали, що йому... Він старий, його на позицію не заберуть. А тут нечиста сила аропляна принесла, і на тобі позицію». Матвій кілька днів лежав. Володько не відходив від його леговиська.
видумував, щоб батькові дати поїсти. Бігав до лавки і приніс булки. Матвій усміхнувся. Володько, безперечно, ніколи не забуде тієї усмішки. Вона розвіяла той чорний липкий острах, що твердо заліг у душі хлопця. Цим мене не накормиш. Булка, пінка, а мені щось поживного треба, сказав Матвій. Мати зарізала 2 курей. Не першина мені, говорив батько. Як зірвав грижу, живота різали, кишки на місце впихали. 3 тижні одною юшечкою жив. Як подумаєш, ціле життя, одна війна. Руку вибив, видно, інакше годі. На дворі сильно вигравало сонце. По кількох днях Матвій звівся і дибав під клуню. Сюди, з неуявних висот, зливою лилися і впиралися цілим тягарем пахучі промені. Рій ранніх мух, мов струни, бренькав по дилях. Поля висихали. Брось дерев оберталась на бруньки. У Крем'янці бовхали зенітки, і рев літаків нагадував осінні гармидери молотилок. Але це ж весна, так, особлива, але все-таки вона, та сама, що викликала квіти з чорнозему і небо барвила наново. Маршові роти йшли тепер ночами, але йшли без кінця. А скільки, кажуть, залізною дорогою перли їх. О, весна зрушить їх. Не будуть вони далі стояти на місці. Кажуть, генерал Брусілов за діло взявся. Там ті, видно, пронюхали також. День по день літаки пускають, нишпорять, скидають бомби. Парки все стріливо підвозять. Біловусий фуражир і безліч інших силою видирали в людей те останнє, що десь лишилось. Видирали солому, навіть гнилу. Сіна ніхто і не питав. Ке Бог дав, щоб ви вибили отого австріяку трохи туди далі, говорить Матвій. Виб'єм, отець, виб'єм. Ти тільки соломи не жалей. У Карпатах еще не такие дела бывали. Командир наш, бывало, как наставит батарею, либо лес руби, либо горы раскапывай. И рубили, и раскапывали. Да-да, сносили горы, а снегу бывало аршин аль 2. За ночь все снесут. А сосны там, что чудо одно. Кто тебя такую посадил здесь? Ругаються солдати. А здесь пустяки. Вже перетомились люди. Загнав проклятий фронт. Весна рвонулася і розлилася океаном по садах, полях та лісах. Птаство всіляке хоралами бризкає. Та кому то потрібне? Хто тепер зверне на це увагу? Все в вогні, все в русі, все у праці. Матвій видужав і знов по рілі тупочиться. Володько в полі, Василь у полі, Катерина в окопах, мати на городі. Спали знов у клуні. Солому вигребли до дна і одна потеруха лишилась. На ній покотом спали солдати, воюючи поки що з легіонами бліг. Забирали також худобу. Цікава історія з Рогатою випала. Її мобілізували останньою, бо більше по закону не мали права мобілізувати. Лишилася одна тільки корова. Рогату потягнули силою. Ні одна тварина так вперто не змагалася, як вона. Не хотіла виходити з хліва. Москалі били її нагаями. Настя залилася слізьми. Матвій краще пішов собі геть, щоб не бачити. Корову витягнули на шлях і погнали. Вона вперто оглядалася, жалібно мукала. Але яке здивування постало у всіх, коли вечором перед дверима хліва знайшли Рогату. Прибігла і так протяжно, ніби людина заголосила своїм добрим коров'ячим голосом.
Настя одразу пізнала її голос і вибігла. Бідна тварина, уся в багні. На спині раз коло разу брудні пруга від нагаїв. «О, ти моя мила корівко!» – сказала Настя і обняла корову за шию. Тварина незграбно тернулась головою об її запаску. Корову пустили до хліва, але другого ранку за нею все одно прийшли і забрали. Настав травень. На полях вже хвилі гарцюють. Фронт ніби затих. Сонце горіло по-літньому і обіцяло перші майові сльоти. Тієї ночі, як і завжди, Володько спав у клуні. У куті, коло задньої стіни, приробив собі полик, і це дещо спасало його від бліг. Батько спав у другому кінці. Москалів якраз не було. Серед ночі Володько прокидається. Через шпари дилів видно захід, що горів пожежею. Звідти рвались дрібні вибухи, ніби хтось бубонів у якийсь велетенський бубон. Земля виразно тремтіла. Скорострільна тріскотня злилася в один звук з лопотом рушниць. Володько зірвався і вибіг на двір. Над селом пролітав цепелін. Шляхом гналися вершники, а після промчало авто. І цепелін, і верхи дерев відбивали відблиски рефлекторів. Здавалось, там горить і валиться у безодню земля. Бррр, бррр, сіпали серіями гармати. Чути, як стрільна довбали поверхню планети. І там впакували всіх тих, що цілий місяць гнали, думав Володько. Але видовисько, якого ще направду не бачив, і хто знає, чи не навмисне він родився в такий час, щоб бути свідком заповідженого страшного суду. А це ж він і був. Он змії рвуться у чорну небесну глибінь, вигинають барвисті хвости, плюють іскрами. Он тремтяча корона вогню, що вирвався з преісподньої і порскнув сяйвом до самого престолу Божого. Дудніли гирла сталевих потвор. Матвій також прокинувся і вийшов і зупинився у дверях клуні. Володько помітив довгу білу постать і підійшов до неї. «Бачите, тату, що там робиться?» Приляканим голосом питає син. «Бачу, бачу, сину», – надиво спокійно відповідає довга біла постать. «Он так виглядає війна. Затям, а виростеш, розкажи іншим. Хай все-таки знають. Про це і варт знати». І більше батько не сказав нічого. Стояв і мовчки наслухував, як дудніла земля. Син мовчав також. До них скоро прилучився ще й Василь. «Здорово пражить», – сказав він. «Кажуть, австріяки у цементові ями позалазили, але і там їх дістануть». А Володько виразно уявляв собі тих австріяків, як вони сидять у цементових ямах, а на них з неба сиплються стрільна. Раз коло разу б'є. Ті гнуться, припадають до землі, кривлять тремтячі губи, очі лізуть наверх. Ось уже пробили накриття такої ями. Гепає останнє стрільне, проривається в яму і гух! Під саме небо вулканом летить земля, а в ній руки, ноги, голови австріяків. Стояли так мовчки довго. Нарешті рушив рукою батько. «Ну, – сказав він, – все одно нічого ми не зробимо звідсіль. Це не війна, а правдивий страшний суд. Ходімо». Пішли всі троє до клуні. Але хіба ж можна в таку ніч спати? Аж над ранком вдалося дещо прикорхнути, та ненадовго. Уже перший день приніс перші наслідки бою. Із села чути глухий гамір, який все збільшується. По короткому часі за клунею справжній Вавилон мов.
Через шпари стіни клуні Володько пізнає тих самих австріяків. Пригнали чомусь аж сюди за село і лишили, видно, відпочинути. Під клунею і по обох сторонах дороги повно чужих вояків, а між ними проїжджають козаки. Володько зірвався швидко, натягає на себе штани і бомбою пре на шлях. О, скільки їх! Які дивні люди! Вони всі звідти. От, дійсно, дивно. Ще вчора, ще цієї ночі вони були там. Які чорні їх лиця і як багато на них навантажили всякої всячини. «Хлопчику, може б ти мені приніс кусник хліба?» Встає з мокруватої землі і звертається до Володька один австріяк. Володько оторопів. Очі не хочуть вірити і вуха, мабуть, помилилися. Він так гарно сказав по-нашому, що Володько дійсно мусив здивуватися. Володько, знаєш добре, що в Австрії наші люди є, але що вони і воювали за неї, і вмирали, цьому ніяк не хочеться вірити. Як може наш чоловік битися за якусь мадярську Австрію? Володько зірвався і побіг. По 2 хвилинах був назад з порядним куснем хліба в руці. До нього піднялося зі землі безліч полонених. «Глєба! Глєба! Хлапечку, дай коусочек! Брод! Гіб мір!» Боже, скільки тих рук! Долоні все! На кожній з них гроші, годинники, ножики, деякий ковдру простягає і тиче під самий ніс. «Гейте!» – кричить Володько. «Ей, ви! Наш! Нате!» Наш ледве продерся наперед і дістав хліб. «Є то мадяри?» – питає Володько. «Всякі, хлопче, всякі! Ось, на тобі!» І тикає кілька нікелевих монет. «У нас таких грошей не потребується», – сказав хлопець. «Можете їх викинути. Прокляті мадяри!» Вирвалось у нього мимохідь. «Це ж вони вішали наших людей!» Добавив по коротенькій перерві. Полонений наш пакує у рот хліб. Інші заздрісно дивляться на нього. В той час підходить до Володька якийсь цибатий вояк. «Добже, хлопечку злате, добже! Я й сем чех!» Це останнє Володько розібрав зовсім виразно. «Чех?» – сказав він. «Не вмію по-чеськи, але он стоять мої тато, вони вміють». Але чех, видно, не зовсім розуміє Володька. Щось говорить словами, з яких Володько чує дуже багато твердих і шиплячих звуків. В той час Настя винесла в решеті кілька бохонців розкраєного хліба і роздає, кому попало. На неї сипонулися всі і сотні рук затягли наперед. За хвильку розірвали все. Примчав козак. «Ей, старуха, закройсь там! Куда їх корміть? Всіх не накормиш!» Насті віддають хто що може – ковдри, нові запасні черевики, плащі, шатра і навіть заячі муфти. «Тоже воїне, чорт бері!» – зауважує козак. «Їх не воевать, а на богомолье на свадьбы. Ишь, сколько на них барахла! Нав'ючились, словно ослов!» Але що Насті до того, чи вони можуть воювати чи ні? Вона знає одно – люди їсти хотять, аж почорніли. Тож там творилося, Боже, Боже, як ті люди стільки видержать. А Володько згадав солдата, що повідав про них. І ось він між ними, сам, ходить, бачить, чує їх. До речі, прикрий запах. У них що вояк, що офіцер – все одно. Може і так. Все в них не так, як у нас. Он їх муфти. Хто б у нас муфту носив? Видно, у них все по-панському. Недармо їх кличуть солдати згідливо пан. «Ей,
«Ты, пан, имеешь часи? Тащи, раз такую твою!» Пан і годинник віддає. Нащо йому оті часи? Тут у Росії хто по часах живе, коли тут стільки сонця? А що тоді робитиме сонце? «Поднімайсь!» На ціле горло кричить спереду козак і показує нагайкою, як підніматися. Люди поволі рухаються, зводяться і йдуть. Ідуть, ідуть і йдуть. Здається, кінця нема. Гармати ще бовхають, але видається вже далі. В полудень пригнали ще одну партію полонених, а перед вечором знов. Хто там знав, скільки їх тисяч було? Йшли, як хотіли. Деякі пристають, падають на дорозі, дещо вилігуються і йдуть самі далі. Скидають все зайве, непотрібне і кидають де попало. Діти біжать після і підзбирують, але не так всякі речі, як набої, яких також багато валяється по дорозі. Минуло ще 2 ночі. Шляхом від Жолобецького лісу потягнулися перші обози. Це знак, що наші відігнали австрійця, їдуть пекарні, парки. За ними рушив штаб корпусу, що стояв у Жолобках. Гірше за все, що від'їжджають козаки. Їх кучері, променисті очі, лампаси лишали міцний слід у серцях селянських красунь. І не одна проводить свого коханого, тримаючись за стремено з останньою надією, що вернеться і візьме на Дон. Але гай! Скільком це говорилося, скільки їх носили цю гарячу надію, зрошену не менш гарячими слізьми. Легковажне дівоче серце палає силою великого життя і в радощах палких пестощів без вагань дається у владу непереможного гону. Минає скоро тиждень після великого бою. Гармати ущухли, полонених перегнали, обози і козаки просунулися вперед. Небо затягнулося хмарами і розпочалася сльота. У селі наказ усім іти на окопи. Староста оббігав кожну хату. Брали самих хлопців до праці на колишній позиції. Кажуть, там збито, ногою не ступиш. Кажуть, там трупи купами лежать і гниють. Кажуть, поле всіяне нерозірваними стрільнами, які при найменшому доторку рвуться. Кажуть, мадяри полишали пірокселінові цигарнички, ножики. Оповідає один. Товариш мій цигарничку знайшов. Гарна така, любуйся. Закурив і тільки кілька разів потягнув. Трах! І череп злетів з голови. І от іди туди. Хоч не хоч, а мусиш. Усі хлопців, які були мало не 10 років, аби тільки рослішим виглядав, загорнули. Погнали і Василя. Володько стояв на дворі, а етот, кивнув головою козак, що ходив зі старостою, большой парняга, даєш. Батько думав перечити, мати тошніти. Нічого, вон уж гляді, парень, що женіть надо. А Володько і не думав перечити. Він піде, він навіть охоче піде. Піти, стати власною ногою на тому гарячому місці, кинути погляд на поле смерті. Хіба це не варт того раз поставити хлоп'яче життя на карту небезпеки і відчути в глибинах душі приємно страшний лоскіт шаленої гри? І пішов. Пішов разом з братом та іншими хлопцями. Крапає дощик, дорога мокра. Хлопці йдуть і ревуть хто що, і, здалось, вони співають. Через Башківці, 3 кінці, попід Крем'янцем. Заночували на Веселівці. Другий ранок засірів, зігнав галасом хлопчаків. Окріп, чай. Вирушили попід горою дорогою, що моталася рівною долинкою між вербами. Перші розторощені будови.
На сході над горою і лісом зводиться затуманене сонце, ніби золяний камінь в паруванні окропу. Соша. По ній колись гараздили стрільна, а тепер лежить нікчемно порвана. Гармидерний обоз поповз у ранковий туман, що висить над річкою Іквою. Хлопці йдуть полями. Між ними Володько чи не найменший. Москаль кладе йому цегляну руку на плече. «Ну, малий, и тебя воевать погнали? Осторожно только, не то напоришься и все твои потрошки разнесет». «Нет», – відповідає певно Володько. Влазять у туман Ікви. Ґрунт здовбано. Раз коло разу лійки. З лівого боку туман відкинув полу. «Сапанів!» – хтось каже. Володько дивиться на той берег річки і не бачить Сапанова. «Де?» «А он там! Там він був! Пригадуєш Івана Штуку? Оповідав, що в них дуже добре родила капуста. Капустник його до самої Ікви дотягав. Може, он?» «Ні, який чорт? То австрійські окопи». «Ей, там! Не зівай! Осторожно!» – кричать спереду. Річка. Переправа. Уздовж зборхані купи колючих дротів, що погрузли в жовтувату, ніби бронзову воду. За річкою вся земля вросла колючим залізним чагарником. Вузька доріжка просічена поперек до окопів. Туман довгою, палькатою рукавицею розп'явся над річкою, ніби бажає згрібнути її, щоб линути на запаскуджені поля. Із землі піднімаються випари, що б'ють на мозок, пригадують трупи, яких поки ще не видно. Навколо мертво, ніби тут ще не було людей, ніби це місце на якійсь новій планеті, де віками панували одні гурагани. А чи хто дивувався, цікавився цим мертвим місцем? Ледве чи так. Хіба Володько, цей гусак з витягненою шиєю, який, здавалося, хотів заглянути кудись у щось вище і більше за нього? Решта принишкли і обережно один за другим дибає вже не свіжими ногами, певно, з різними думами. Одні бажають знайти гроші, інші офіцерські плащі, ще інші мріють про годинники, розсипані тут панкуватими австріяками, у котрих, як відомо, годинники, мов картопля, родяться на полях. Далі. Хто знає їх, ті злободенні, рухливі, сміложиттєві думи, що рояться у тих головах на полі великого бойовища цього вогкого сонячного ранку. І нарешті роздоманий цементняк. Так от він, отой недоступний чортяка, на котрому поламало зуби не однострільно. Але все-таки дивіться. Он бабахнув, видно, Чамайдан. Розколов цемент і хімерно направо і наліво розгорнув його щелепи. Кілька куснів людини у вигляді погнилих ганчіряк валяється навкруги. Таке побачив Володько вперше, кликнув Василя і вказав. Але хіба Василь сам не бачить? «Когось розірвало», – каже він. «Але де голова?» «Ей, ребят, за роботу!» – репетує прищуватий москалисько. Ніби з неба впали ноші, рискалі, сокири. Не з неба, а з-під землі. Земля ця родючою стала на такі речі. За окопом он невеличке шатро, і коло нього вовтузяться ніхлюдки у велетенських чоборниськах з попідв'язуваними австрійськими попругами, одвислими животами. Коптить соромливим сивастим вусом димок, а в ньому притаковилося кілька котілків. Щось вариться. З боків тут і там купи знаряддя – руського і австрійського. Робітники підходять і беруть. Москалі ділять їх на партії.
Вы, десяток, шинели, сапоги и всякое такое барахло сносите. Да, сукины сыны, не воровать. Ні, то контрабежки всыпьем. Вы, 5 десятков, трупов искать. Больше вон там. Тикнув рукою на поле, що збігало до річки, засіяне колючими залізними ожинами, що розповзалися в неладі, куди їм заманулося. А ви, хто посмілей і умней сюда, оружие собирать, но, черт бери, если который башку потеряет. Ти, малыш, кивнув репаним носом на Володька, до первой группы ступай. А вы ружья, шашки, патроны, все одним словом сберите, не дайте сырой земле этих прекрасных вещиц. Поняли? Поняли. Все поняли? Все. І нехлюдка, що несе своє пригноблене тіло спереду, і 10 молодих хлопчаків за ним розлізлися по ходах, сполученнях, бліндажах. Володько не відстає. Ось він у глибокому бліндажі. Причі з дротяних сіток. Стіл зі селянської хати. Під столом пляшки, кілька пар черевик, бляшанки з консерв, рушниці. Сиділи тут, кинули все і вивтікали десь до другої ями. Але люди ті були працьовиті. Гляньте, чого тільки не понаробляли. Он вихід, сходи з різьбленими поруччями. Далі перебіжка, ще далі майданчик для невідомих потреб, здьобаний стрільнами, які розкидали білі березові кілочки. Ніби діти бавились тут, поки не посварилися і не розкидали. Онде о Василь. Він ще з одним дричить на ношах купу прогнилого м'яса. Володько підбігає. «Не підходь!» – кричить Василь. «Хай він згорить, як смердить!» Володько не потребує близько підходити. Він іздалека бачить те, що колись звалось австріяком. Його поперли в долину, де копають довжелезну яму. Фу, яку бридку дістав Василь роботу. В обід не міг їсти, все плював. На них черви, як борозняки, лазять, а ти, тьху, в отих он загражденнях 500 підібрали. Натомились всі за день, як чорти. Спати йдуть у покинуте село, де ще стояло кілька розбитих хат. І пісні навіть не лізуть на думку. Клякнути десь, схилити голову і спати. Всіх контролюють, бо хто сміє казенне добро по домах розволікати. Прийшли всі гаразд, але одинокий старший зі шлаковатою головою дядьку Польок взяв штуку. Чорт знає, де він того пильника на свою голову дурну вискіпав. Приніс у малій кишенці блюзи один револьверний невистрілений набій. І сунув на потилицю заяложену, подібну на стару капицю шапку, присів і давай пилувати. «Що робите, дядьку Польон?» «Папіросницю. Дивіться, щоб воно вам не приснуло під ніс». Скорше йому очі виприснуть. І не договорив. Бах! Польон сидів на камені і полетів навзнак. «Ой-ой-ой, рятуйте!» Погналися до нього, хто був поблизу. Лежить старий, шапка відкотилася, з пальців на руках сочиться густе червоне. Сорочка на грудях розпанахана. «Сукін син, старий дурень!» – лається хтось. «Прикотрий за санітаром!» Але санітар біг сам. Польон лежить на землі і янчить. Підняли його і шапку і понесли. Після довго всі гуторили і лаялися. Володько, звичайно, коли приходив звідкись додому, любив розповісти матері про все, що бачив. Тепер просто не знав, чи й буде оповідати. Все тут таке якесь, що в голові не вміщається. І хочеться тільки байдуже, ніби лінивий дядько, що ледве колись витисне слово, махнути рукою. Ліг, а сон обертається другою стороною і сниться далі, тільки в інших барвах та тонах. Ранок знов вертає вчорашнє.
Зубате коло скриготне, чіпляється часу і повертає його незграбними рухами. Одно сонце таке, як і завжди. Опаляє собі навкруги товсту землю, що рветься з руїн, щоб воскреснути та крикнути всім величезну знану пісню. Хочеться скинути одяг, пружно розставити до нього руки, випнути груди, щоб аж видно було ребра, і кричати: «Обіймемось! Ти і я! Ми обоє потопчемо смерть! Ось вона під моїми ногами, бо я чую виразно її кістяк під підошвами. Над нею, певно, воскресає трава і квіти відкривають променисті очі». Другого вечора Василь оповідав дивні речі. Шкода, що Володько того не бачив. Михалків Карпо провалився у глибоку яму, де сиділи мертві австріяки. Карпо з переліку онімів, а поки розкопали та витягнули його, був непритомний. Третього дня ще одна пригода. Купа людей зі села Жолоби напоролася на фугас. Як чмихнуло, 5 молодих хлопців вилетіло під хмари, а назад вернулися куснями. Поле, річка, місця, де купчилися колись села, вкрилися віспою, і ходили там люди розгублено, обережно, торкалися небезпечної землі, щоб знов оговкати лік на рани її. Коли вертались хлопці до свого села, видавались старими. Кількаденний побут на місці смерті поклав на них знак, який вже не зійде з них. І Володько також дістав той знак, можливо, сильніший від інших, бо торкнувся він його душі, коли ще та шукала лиш форми. О, не дивуйтеся виразові його очей, у яких радість подібна на смуток, а смуток зовсім відійшов за лаштунки. З нього буде також людина, але не сподівайтеся бачити в ній себе, ваших батьків. Розгорніть минуле далі, де в тінях стоять ваші пращури, і в них хіба шукайте Володька. І ще можете дати волю уяві, будучність розсікти простими лініями і на її шахівниці в шаленій грі пристрастей узріти молодого партнера. Це може бути Володько, тихий хлопчик, що виріс у затушкованій Лебединщині з вербами, з річкою, з чорногузами під сонячні співи птахів і попругою батька. Хто знає, чи жиє Юхим? Так, він ще жиє, але він сам не пізнав би тепер Володька, який прийшов щойно вступ до першої капіталії. Стало легше і простірніше. Таки вперлися і війну пхнули назад. Пішли собі обози, зникли розхіжілі фуражири, гарматні з того не втихли також. Лиш час від часу тиляки-земці розлогими гарбами турбували шляхи. Матвій за зиму і весну 100 скуб бамажок склав. Між рублівками з'явились і четвертні, і катеринки навіть. Складав їх уважно, щоб не заломити кінців, і не раз в переливах їх барв уявлявся новий шмат поля, бо ж хіба рости це гріх? Ой, ні! Мабуть, так писано там, звідки походять всі скрижалі заповітів. І так господарство його лишилось обскубане, залишене. Одна корівка з ялівкою, пара конят. А де ж решта? Відомо. Ненажера війна лишила чіткий слід, але сила землі і мужика все направить. Всі рани, всі руїни залиже, знесе, зведе, поставить хоч що. Жнива вичавлювали з Матвія останній піт. Після контузії ще гірше бастувала спина, і найкращими ранками, коли сонце нестримно перло у височінь, кожний її суглобчик болів окремо вишуканим болем. Але старий встав. А як же? Брав грабки і йшов класти пшеницю. Настя підтакувала, закачувала рукави.
Її руки висохлі, мов копистки, барви тютюну. Але як жваво звиваються вони стяжечими граблями, оті западющі тарани, і для кого він таке витисав. Василь також косою шмагав, покоси рівняв, мов дядько з бознаяким досвідом. Катерина хоч до пізнього вечора вистоювала з милим під вербою, але ранок є для всіх ранок, і праця безжалізна, мов суд. Земля тоді тягне гаками, тяжечі вії спадають на очі, ноги іноді мліють і підгинаються. Ну, але молодість є безоглядний пан, і рабство його і в болях має насолоду. А Володько все одно – товар гнати. Ранки, вечори, погода чи сльота – все одно. Поля скинули одяги, зашуржіли під плугом стерні, зійшов опар. Корови гуляють, бо розходу як оком глянеш. Знов закипіли бої з угорщанами. Лісами, запустами, ярами ходили армії, обтяжені тяжкою зброєю. Напади проти напади. Вогні тут і там жируть шелестливе листя, а диму повно, колотиться дикими начосами долиною. В ці часи Володько затвердів, обвітрився, помудрішав. Голова його не займалася дурницями, як це було колись, коли хворів, коли було стільки вільного часу в лежні, в болях і стражданні. Тепер він пружний, мов тятива. Чоло і лиця бронзові, очі ще синіші, пружні, з гострими скалками погляду. Коли вів у бій своє воїнство, у думці його було одно – перемога. Пер шалено згори, а обличчя ріже прудкий вітер. За ним решта, назустріч угорщани. Збігалися і каміння з палицями йшли в роботу. Гулі, синяки, кривава слина. Що то значить? Зате радісно йому прогнати чортових постолячників на їх гору і заволодіти їх просторами. Незрівнянно величний інстинкт боротьби. Чари влади і сили найбільші за всіх. Лишень неміч і страждання рівнозначні їм за силою, тільки нерівнозначні в наслідках. Сніг застав Володька в лісі. Перший незабутній, м'який, мов кіт, сніг непомітно крадеться до землі і вкриває її. Он вогонь ще димить. Кілька дубових комердяк змагаються з мокротою. Присок попеліє, і в ньому лишаються на зиму недопечені картоплі. «Гей-гей!» – кричать пастушки. «Додому!» Всі йдуть по снігу додому. Корови поскрипують ратицями. Їх мокрі хвости попадають між ноги і бомбаються по колінах. Хлопчики і дівчатка востаннє цього року йдуть своїми пастушими стежками. Мимохідь озирають місцевість, де все замовкає, глухне, згортається. Дерева, ніби баби перед сповіддю, стоять понуро, каються і б'ються в груди. Он граб Перегуда, що розкарачився на 3 ступнях. Он береза Дудля, звісила коси і легко хитає сюди і туди. Сніг обтяжує її, мов сон жебрака. Онде одуб той, що стогне ночами, по котрому чорт верхову їзду вправляє. Грім утретє бив його та не збив. Там і стоїть на втіху нечистому. І липа дуплянка з дикими бджолами, незугарно товста, мов баба сидуха, криво усміхається і плющить поволі очі. Спи, спи, стара. Але другого ранку староста заповів до школи. Їй-богу, правда це? Хіба ще існує десь на світі школа? Он Володько і читати, мабуть, забув. Він вже давно роздивився в лісі за добрими полосками з коріння і мав намір одразу вирвати їх із землі. Навіть сокиру в батька вкрав і деякі долота погострив. Ну, школа.
Кинув усе. Як махнув, їй Богу, все пішло до біса. Торбу нап'яв, опалка кусень засунув до неї і гайда в саму третю групу, де і чорт йому не рівня. Тепер провались ви усі Родіони. Вони ще десь позаду плетуться. Хведот також урочисто у другу групу засів і дістав, уявіть собі, навіть закон Божий, Ветхой і Нового Завєту. Наука неабияка. Ну, а Володько, цей просто вже бо знає, які премудрощі витинає. Задачник, часть третя. Там уже і дроби, і ще більші математики. Для нього, зрештою, парубка, хоч сватай, все то рівно раз плюнути. А всі ті стихотворення, як «Смерть Сусаніна» чи «Вещий Олег», лепетів, мов скоростріл. Как ныне збирається вещий Олег отмстить неразумним хазарам. Ах, як це велично! І малюнок. Лицарі у гостроверхих шоломах та кольчугах. Олег спереду і темний ліс стіною, з котрого з палицею дід-характерник виходить. Довга біла борода, хітон підперезаний широким поясом, при котрому висить якийсь ріжок. «Скажи мне, кудесник, любимец богов, что сбудется в жизни со мною?» Наказом і благанням звучать слова. Брови спадають на очі. Дружина завмирає. «Открой мне всю правду, не бойся меня. В награду любого возьмешь ты коня». Характерник непорушний, мов викут із каменя. Дума виразно сходить на його чоло, і очі впираються вдалечінь безмежно. І раптом відчиняються його уста і пливуть з них слова, що пророчать князеві велику славу. І щит на воротах Царгороду, і багатство, але все-таки смерть його чаїться в його коневі. І Володько виразно бачить, як подьмарилися князеві очі, як подивився він на свого улюбленця білого гнучкошийого стрибуна, заніс ногу і став на землі. «Візьміть його!» Дружинники беруть коня і відводять, і дають йому іншого. З місця у чвал рушає князь і дружина, дуднить сира земля під твердими ударами копит. Лише кудесник старий стоїть на своєму місці на взліссі і довгим світлим поглядом проводить комонну валку аж ген до обріїв. Володько не раз аж скрикує від ясності і краси картини. Війна, смерть і знов життя. Бувальщина, що ховається за всім, зникає. Приходить хтось, каже слово, і слово те, мов огонь, мов ясність сонця. І все, що далеко було, виразно підступає, вдягається в шати, переливні барвами і променем. Горять очі від краси, а розум каже: найважніше, Володку, жити. Жити і ще раз жити. Он друга група, і там Ганка сидить. Має червоненьку спідничку. Чи ж їй це не личить? Ще як. Хай йому частець, як вона все отак підбере до личок своїх і до очей. Пружна така, краща від усякої панянки. Коли Володько встає говорити своє стихотворення, то говорить одній Ганці. Учителька могла собі кивати головою, він на неї не зважає, а говорить чітким, згучним голосом, слово в слово, мов перли низав у намисто. І дивився: на тобі, Ганко. Учителька вже не та. Стара, добренька, із солодким голосом матушка. Тамта поїхала і не вернулась. Володькові кілька днів не подобалась зміна, але в скорім часі матушка також стала його прихильницею. У грудні забрали і Василя. 3 дні ходив зі збитою на потилицю шапкою, як рекрут, а на 4-й батько запріг коні у гринджоли. Мати торбу харчів взяла,
і хоч він пасенок, та все-таки сльози падають. Якось не можна без сліз. Одна що вже Володько. Хіба ж він мало бачив, пережив? Хіба ж не тверде його серце, мов ота крем'яна галька? Але Василь є Василь. У нього такі милі очі, такі задавакуваті й такі самовпевнені. І чуприна в нього ніби посріблена. На чолі, на носі і карку ластовиннячко. Все те Володькові подобалось у Василя, бо Василь, безперечно, куди кращий, більший, сильніший, а хто знає, чи й нерозумніший від нього. Тому й любив. Тому, коли відвозили Василя, примостився на мішку оброку і цілу дорогу аж до школи ковтав тверді сучки, що кляті невпинно підлазили під горло. А коли востаннє цілувалися, не видержав і соромливо спустив сльози. Ах, коли принаймні всі зі школи не так витріщали на нього оті зірки. Ганка все-таки невесела. Може, згадала, як проводила тата, що десь полях у первих боях. У січні прийшли від Василя перші поклони. Кому тільки не кланявся до самої землі і чиїх не обцілував сахарних уст і білих ручок. Так уже казав закон. Сам Матвій відписував йому подробно, як і що. Підписував великим чітким письмом. «Твой отець Матвій Довбенко» з добірним лапатим гачком над «й», який, здавалось, хотів на подобу шуліки здійнятись у височінь і бозна куди відлетіти. А у березні сталася революція. Революція. «Ну, діти», – сказала одного ранку матушка-учителька, – «сьогодні не будемо вчитися. Прийшла телеграма, що наш цар Ніколай Олександрович відрікся престолу». «Що?» – став над дітьми довгий запит. Голови всіх звернули на стіну, де висіли в позолочених рамцях два портрети – царя з добрим ласкавим поглядом і червонощокого наслідника у вовняній шапці. Діти принишкли. Ніхто нічого не каже, але погляди розгублено бігають по класу з невідомими запитаннями. Не віриться. Кажіть, що хочете, але не віриться. Після ж учителька сказала сторожеві зняти портрети царів. Незграбний, у величезних вояцьких чоботях сторож ступав на лавицю і мовчки знімав не тільки царя і наслідника, а також царя-миротворця Олександра Олександровича і царя-освободітеля Олександра Ніколаєвича. Усіх їх сторож Євмен обережно зняв, поставив спочатку в кут, а далі один за другим заставив за грубку. На стінах залишилися тільки місця, які ще довго нагадуватимуть про портрети. А тепер усі ставайте парами і підемо до церкви. Помолимося за нізверження царя, що так довго тримав Росію у кайданах неволі. Тепер засяє над нами сонце свободи, і наша Росія буде зватися республікою. Навіть Володько дивився на все витріщеними очима. Решта слухали так дивно і разом так байдуже, що сама учителька ніяковіла. Сторож Євмен обтер руки об палаткові штани і також ніяково запитав: «Так я, матушко, можу вже йти?» І обернувся до дверей. У дверях чомусь зупинився і кинув: «Вірте, матушко, мені чи не вірте, але ото все, що ви кажете... Ой, боюся я, що тут щось не те. Цар штука собі, кажіть не кажіть, не така проста». І вийшов. Матушка, як могла, пояснює, чому цар відрікся престолу. Мабуть, тому, що покаявся, бо чує за собою велику вину. Але як же тепер без царя?
Хто буде правити? Добре собі сказати, республіка. А що то таке? Що каже душі і серцю те дивне слово, від котрого мало язик не поломиться? Хто в ній буде царем? Бо ж без царя, кажіть, не кажіть, а жити таки не можна. Хтось мусить правити народом. Так розважають селяни. Так говорять вони, зібравшись того дня на колодках. А школярі йдуть з прапорцями до церкви, кричать «Ура!», слухають благодарственний молебен. Матвій з приводу всього того заявив: «Но, я казав і кажу, не був він хазяїн. Росії не такого царя треба». «Ну, а хто ж тепер буде?» – питав Володько. Це уперше зацікавила його політика. Матвій не мав з ким поділитися своїми з цього приводу міркуваннями. Ні Стратона, ні Івана Кушки. Один Володько. «Хто ж?» – каже він. «Государственна дума. Хто ж інший? Народ виборний. Від нас також там є. З Людвищ один чоловік там. Ех, і платять їм. Каплицю збудував». «А що ж цар?» – питає Володько. «Побачимо. Може бути кепсько. Чув же, як торік москалі. Невдовольствіє пішло. Як не захочуть воювати, фронт унутр Росії рухне». А село жило далі своїм життям. Стояв якийсь обоз. Заїжджали знов фуражири за вівсом, за сіном, за соломою. Гнали людей на стійку, але ще далі десь аж до Почаєва, до Радивилова. Казали, що на місце царя стало временне правительство. Згадувалося часто Кіренського, Гучкова, Мілюкова, але що і хто вони, годі розібратись. Кажуть, вони ніби за народ. Кажуть, землю у поміщиків відняти мають і працюючому людові роздати. О, це так, землі треба, це справедливо. За що я кров на всіх фронтах проливав? Дорікає інвалід Степанко. Землі давай! Влізли до вжитку слова буржуй, революція, республіка, земельна реформа. Ще далі все частіше згадували Распутіна. Одного разу потрапив Володькові в руки часопис «Шиповник». Там намальовано в дуже смішному вигляді царя, який зовсім придушений тяжечою царською шапкою. Під малюнкою напис «Ех, і тяжелате шапка Мономаха». Распутін, М'ясоєдов, Сухомлінов, Щурмер, Цариця. Зрада, розпуста. Всі ці прізвища все більше і більше вилазять на поверхню народного моря. Їх діла і подвиги дивують селян. Святий старець, Распутін, переходить з уст в уста, виростає у народній уяві до величі Чорного Духа царської держави. Це він винен. Повісити Катюгу. Тож його вже бекецнули. Князь Пуришкевич з Великим князем? Брехня! Не віримо, щоб такого чорта розстріляли. Напевно, десь зі шлюхами людське добро пропиває. Чуєте? Керенський, кажуть, також не зовсім з народом. Кажуть, князя Орлова держить, капіталіста Родзянку. А вже як буржуазія залізе, не чекай, наш брат, добра. Чутки. Саме главне мир зробити, а землю самі заберемо. Обернемося зі штиками проти поміщиків і давай землю. Нам вона належить. По 10 десятин на душу. Стягаються на обрію тяжкі хмари, гураган буде. Народне море почорніло і пінити почало. Хвилі на поверхні кошенятам збігаються, аж нутро бурхливо підносить свій тягар. Буревій буде. Ось хтось приніс до села «Хто такі большевики?»
Волинський гвардійський полк. Релігія – опіум народа. Керенський і Керенщина. Володько перший накидається на ті неохайні в червоних палітурках книжечки і довідується, що велетні волиняки збили царський трон. Довідується, як охороняли вони царя, як вникали до них агітатори вічної правди, як бурилися гвардійці. Бачить Володько офіцерика в золотих окулярах з їдкою гадючою усмішкою. «Смірна!» – кричить він, вганяючись в казарму. Гвардійці муром мовчать. Ні одна брова не моргнула. «Бунт! Розстрілять!» «Долой!» – ревуть вояки. «На вулицю!» Рвонулось море, і роздалися береги. Повінню рухнув солдат на вулицю. Червоні прапори. «Да здравствует рабоче-крестьянская власть!» горять лютим огнем. Офіцер в золотих окулярах летить на панель. З чола його сочиться кров, а окуляри відкотилися під ноги маршуючій воячні. «Гей! Ведь мы работники единой, великой армии труда. Владеть землей имеем право, а паразити нікогда». Далі і далі читає Володько. Що є Бог? Де той Бог? Нема Бога. Ці слова стрясають Володьком. Йому здавалось, що кожні уста, що промовляють таке, мусять стати каменем. Кожна рука, що одважиться таке написати, мусить відсохнути, відлетіти від тіла і розсипатися на порох. А от ні. Тут чорним на білому написано «Релігія – народня отруя». Її видумали вороги народу, щоб краще володіти ним, щоб тримати народ в страху і покорі. Пости вбивають народ. Чуда і мощі – неймовірний обман. А сам Бог, сивий дід з білою бородою і добрими очима, виставлений як посміховисько, як шмат мальованого паперу, як поганський ідол. «Боже!» – виривається у Володька само із себе, так як тоді, коли його зненацька вдарила коняка копитом в око. Глянув на образи, глянув на матір, на батька, які працювали собі хто з чим, і зовсім не знали, що там читає їх син. Правда то? Ні? Боже, хто мені скаже правду? А що, як це є дійсна, всемогуча, всесильна правда, яку цілими віками заковану тримали під царським троном? А що, як їх усіх темних, забутих працівників, дітей землі дійсно дурили? Але одночасно Володько згадує Дермань, монастир, шипучі смереки і бамкання вечірнього дзвона. І згадує також церкву, де сяють ризи образів і пломеніють тоненькі воскові свічечки, порскаючи світлом і тінями по обличчях людей, що он грузнуть у темноті між товстющими колонами. І бачить Володько там матір свою зі зложеними працьовитими руками, як хитається вона поволі, ніби її гойдають хвилі приємного співу. Очі її майже закриті, а уста шепочуть. «Світе тихий, святия слави безсмертного, Отця Небесного!» Лється з-під зводів склепіння чернечий спів. І Володько чув, що в душі його загорявся дійсний огник могутньої віри у великість Бога. Він же це чув так виразно, ніби сам той Бог десь стояв над ним і дихав на нього своїм життєтворним диханням. Невже це був обман? Але червоні прапори лопотять. Літери їх горять і сліплять очі гірше, як сонце. Спів несеться знутра Росії, шириться, мов пожежа, захоплює село за селом, залазить у душу кожного селянина, тлумить у ній віру, святість, захоплює і батюжить бажанням невідомого пре у безвість.
і Володька захопило. Закрадався сумнів. Монастир, чернечі співи, матір. Чи не видумка це, уява? Якийсь пекучий огонь повіяв з далекого сходу, що пече, п'янить. Чи правда не в ньому? Залізна, різьблена страшним різьбарем правда. Чи хто відважиться протиставитись їй? Але Матвій. Ні, цей послухав, що пишуть, і прорік. Хай то буде 100 раз правда, а по-моєму, це брехня. Тату. О, ти ще побачиш. Мовчи ліпше. Він це сказав, мов невблаганий судячий пророк. Навіть правиця його з розгорненою долонею простягнулася і придушила Володьків спротив. Володько хитнув головою, а слова з уривками слів лишилися в устах. Кутики уст опустилися, а на юному чолі збігли пінно-ніжні хлоп'ячі зморшки. У селі колись не було ні книжки, ні газети. Звідки пливуть вони тепер? Хто пише їх і хто друкує стільки, щоб нагодувати ненаситний голод мільйонів? Хто, яка сила пригадала отой народ, що подібний на лютого звіра, але разом на ягня? Його голодна душа і тіло, мов губка воду, пили все, що попадалося, бо треба було, бо він жив і горів. І той, хто перший прийшов з поживою, той за найдешевшу брошуру купив непідкупну нічим мужицьку душу. Темнота, що тяжіла над ним віками, була тяжча для нього за всі біди на світі, і він, хоч нерозумно, та рішуче пробивав мури тьми до ясних і сонячних просторів. І дивно. Коли Володько приходив до школи, був рухливий, говіркий, але не було для нього Бога. Так, не було. І в церкві порожньо. От старенька бабуся-церківця з недбало мальованими образами стала такою пусткою. Піст. Поклони. Володько ж так любив ці дні, як ніколи не видавалися йому сумними. Навпаки, так весело було. Ось весна йде, буде надзвичайний і надзвичайний Великдень. Вдарять дзвони. Спів душе моя, востаннє кликав прокинутись і зустріти якийсь особливий кінець. Може, отой страшний суд з трубами архангелів, з громами і блискавками, коли то сам Бог засяде на престолі і розділить усіх, яко пастир добрий розділяє козліща від овець. Хіба ж не найбільше щастя було б пережити таке видовище, коли то ціла земля поставиться на суд вічності? Володько сміло, з розбудженою душею може стати на такий суд. За тата і маму йому також нічого боятися. Бог, напевно, скаже їм: «Я алкав, і ви наситили мене. Я хворів, і ви прийшли до мене. Був у темниці, і ви відвідали мене. Ідіть до царства вічного, приготовленого для вас мною». І от, все те зникає. Він, як і завжди, стоїть у своїй церковці на крилосі і співає. Тут також співає і батько. Страсті. Батюшка читає 12 Євангелій. Дзвонять у рейки, бо дзвони зняли. Кадильний дим – свічки. Голос священника, як і колись, повідає про муки розп'ятого галилеянина, про Петра, що відрікся, поки алектор не возопів троєкрате. Після чого відречений «Ісше двон і плакася горько» закінчує священник. Хор співає. Співає і Володько. Співає він свою улюблену «Егда славнії ученіце на умовєнії вечері просвіщахуся». І бачить він ще раз перед очима чорний облик Іуди злочестивого, що сребролюбієм вопомрачахуся,
і беззаконним судієм тебе, праведного суддію, предаде. Ах, революція, революція! Дух мій є з тобою. Але я кричу, як пес, як божевільний. Я люблю свого Бога, і не руйнуй мені Його святості. Так кричала Володькова душа. Безперечно, так кричала. По його бліднуватому обличчі бігали тіні, сяйво, радість і мука. Очі горять, як ніколи перед тим. Чоло вже в напруженні думки, що хоробливо працює, кипить, топить в собі біжучі події, мов огонь залізо, і лє з них закони, яким прийти на землю пізніше. Одна мати незрушна. Так, як і бувало, так і тепер вербниця, страсті, плащаниця. Так, як і бувало, десь розшукує своє знаряддя до писання писанок, цю найулюбленішу Володькову процедуру, до якої із запертим диханням придивлявся. З'являється мацюпенький обвощений горщик, пензлик, зроблений з тоненької бляшки з образів та патичка, вирізаного з березового віника. Так, як і бувало, вечором, як топить у плиті чи в печі, бере вона на череп'яну покришку дещо жару, ставить на нього горшечок з воском і, коли віск розтає, мачає у нього пензлика і виводить по злегка підогрітому яйцю свої невибагливі, але чудові візерунки. Водить зірки, виводить ключки, виводить кривий поясок. І ще виводить всілякі назви писанок, все відмінні, все одна краща від другої. І при тому виглядає вона натхненно. Очі її, звичайно, заклопотані, повні смутку, починають тепер горіти тихим, рівним і дійсно теплим огнем. Уста її щільно затиснуті, а чоло майже непорушне. Революція? О, ні! Маму, революція не торкається. Мама йде рівно вперед по простому, знайомому шляху. Мама священно дійствує, мама працює, мама страждає. Це міняється, як міняються часи року, як міняється місяць. І яка тут революція? І прийшла свята ніч, москалів у хаті нема. Гармат не чути. На столі білий настільник, кіш із паскою, крашанками, ковбасою, сиром і маслом. Під образами, тими самими, що були й у Дермані і в Лебедщині, такими знайомими, що за 100 років людина виразно пам'ятала б їх облики, горить та сама червона лампадка. І у хаті від неї той самий спокій, розведений теплою радістю. Але коло церкви другого дня мітинг постав. По розговінню зібрався народ, старе і мале. Приліз один, другий інвалід, що в первих боях стратив щось від себе, прийшли підлітки, прибули діди-обозники, що стояли в селі. Із дзвіниці винесли стару бочівку, на неї вилазить солдат і говорить: «Товариші солдати і крістяне!» Так починалось. Обличчя солдата віспувате, кругле і добре. На ньому сіра з поганого сукна шинеля, підперезана витертим ременем, на голові сіра папаха, заломана на бокір. І говорить той солдатішко так певно, ясно і переконливо, що ніхто в світі не зміг би встояти проти правди, що живою, опроміненою сонцем виривалася з його уст. Володько не слухає його, а впиває кожне те слово, що проймає його глибини душі. Він же нарешті почув, що хтось упімнувся за нього, за ціле його життя, за його батька і батькове життя. Так, це правдиво. Той, хто працює, має повне право бути паном життя. Ледарям, кровопивцям, білоручкам, розпусникам нема між нами місця. Хай щезнуть з лиця землі.
Да здравствует революция! Да здравствует рабоче-крестьянская власть! Мир хижинам і війна дворцам! Ура! Володько геть чисто забув страсті, писанки, розговіння. Він реве «Ура» цілими грудьми, кричить до хрипоти і готовий кинутись на віспуватого добряка-солдата і обняти його міцними мужицькими обіймами. На дзвіниці б'ють у рейки. Дядьки, що бачили ще не таке, скептично попльовують і не виявляють того, що виявляє Володько. Ех, що вони? Хіба вони взагалі коли-небудь чимось приймалися? Темнота. Але Володько? Ні, він не з таких. Він не може не зрозуміти того, що ясне, мов сонце. Тож подумайте, хіба ж справедливо, що батько його мусів тяжкою працею здобувати собі шматок землі, щоб могти свобідно, безмежно лити на ній свій власний піт, а другі он мають маєтки, іменія, на яких вони ніколи не працювали і яких ніколи не купували. Бо хіба ж так має бути, щоб він, малий хлопчина, не міг дозволити собі на цілий олівець зайвий шматок чистого паперу, на плащину чорнила, на якусь книжку? Як же так? Це він переносив, бо не розумів, бо думав, що так треба, що інакше не може бути, що сам Бог так хоче. Але тепер, тепер це не так буде. Тепер він буде жити свідомо. Він знає, що він син мужика, викормлений твердим запрацьованим хлібом, що в нього міцне, невибагливе, нерозніжене тіло і суцільна проста душа. Він думає так, як треба думати кожному, хто чесно хоче жити на землі, хто не бажає чужого, але й не дозволить, щоб і його використовували. Згадав Смірнова. Хіба ж здригнеться Володькове серце, коли таку тварину візьмуть на штихи? Ніколи. Хай за рубля все одно. Як смів він витягнути з Володькової кишені отого самого рубля? Як він, мерзотник, смів? Тої весни Володько мало сидів у хаті. Гасав по полях. Вертався зі школи, де готовився до кінцевих іспитів, і йшов одразу в поле і ліс, щоб там вітати віднайдену правду, щоб тут передумати ще раз те, що, може, не додумав. А разом брав чергову брошурку в червоних палітурках, і від читання її хмари по небі міняли свою барву, вітри гострішали і рвались не так, як до цього часу. Чорнозем пахнув потом і кров'ю. Володько не втримувався, зривався на пень, уявляв перед собою море катованого в кайданах люду, якого до цього часу не бачив ніколи, але який все-таки десь був, десь брязкав кайданами, десь гнув свою спину, сполосовану поміщицьким нагаєм. І бачив виразно всіх тих гнаних, переслідуваних, катованих, а серце наливається правдивим гнівом. З уст виривалися надзвичайно піднесені слова, які вергли громи на тиранів. Ех, коли б хто бачив у таку хвилину Володька! Коли б тут не граби, не клени, не липи, а оті справжні катовані буржуазією страдники. Вони, напевно, проголосили б його своїм ватагом і рухнули б залізними лавами визволяти світ з-під влади кровожерних буржуїв. «Ні, ні, тату!» – сперечався він дома. «Що ви мені не кажіть, а так далі не може бути. Пани мусять бути винищені. Скільки вони випили крові з працюючого люду? Скільки вони загнали революціонерів на Сибір? Скільки вони винищили люду?» «Но!» – казав спокійно Матвій. «Я цього не бачив. Я прожив вік, але в нас такого не було. То там десь, як у книжках пишуть. А у нас, хвалити Бога, пан був пан, а мужик сам по собі, як кожний чесний чоловік.
Коли мужик добився, мав, не добився, не мав. А пани, візьми он наших. Та кого там вони катували? Мізерія, не пани. Та я тобі кажу, коли б наш чоловік до управління такого імення став, то би доказав. А пани, тьху, та й тільки. Хіба ж вони що тямили? Вони десь все по Києвах та Петербургах. Що вони там учились? Те тільки вони і знали. Імення їх запускалося, закладалося раз, другий, часом і третій. Управляючий їх обкрадав, мужик обкрадав. Бо як же не обікрасти, коли ж той пан ніщогісінько, от як той пень не тямив. Так він тобі не вмів пшеницю від жита ростого розпізнати. Я бачив пана, що плакав, коли побачив, що мужик косив його пшеницю і сів спочивати. Каже: «Дядя, тяжело работать». «Ех, – каже, – ви одні маєте право жить, а ми должны уйти». От так дурило розважав. А мужик знав, що пан дурний, плюнув на долоні і давай далі шмагати грабками. Пан не відстає. Все: «А дай, дядя, я спробую». «Відійдіть, – каже дядько, – ні, то в кошу. Ви не подужаєте». А пан як найнявся: «Дай і дай». То йому дав. Мах, мах косою, б'є по вершках, штурхнув униз, загнав у землю косу і трах розламав. «Ех, – каже дядько, – вам не косити, а гуси пасти». Пан вийняв 20 рублів і дав за косу. Дядько тільки усміхнувся. «Так, а ти – кровопивці». «Та які в чорта вони кровопивці? Дурні, виродки, от що вони. Ти дай мені такий маєток, так я гори озолочу, а вони гнили в них щорік, щодень, поки не зогнили». А земля, правильно, не сміє гуляти. Земля належить тому, хто працює і хто хоче працювати. Так і має бути. Даром ні. Не хочу даром, коли можу купити, а той, хто не може, в розстрочку на виплат. Знаю і тобі заповідаю, дароване завше боком вилізе. Тільки своє, працею куплене, солодке і дороге. Не оповажся робити інакше. І Матвій вмовк. Висказав усе і точка. Що більше казати? А Володько хитався. Правда й це, але там у брошурах також правда. Сталася ще одна подія. Володько не забуде її, не забуде, бо не може. Приємно і радісно буде згадати той весняний день, коли сонце жахкотіло, коли обидві черешні, що коло школи, обліпилися білим цвітом. Приємно і ще раз приємно. До іспиту готовиться їх троє: Володько, Юдків Мошко і Антін Трохимів. Ці дійшли до кінця. Решта розсипалася хто куди, бо нащо їм той екзамен? Вони на попів не будуть вчитися, а мужикові і так вистачить. Володько, Мошко і Антін – приятелі. Найстарший Антін, наймолодший Володько. За першинство змагаються Володько і Мошко. Перший бере законом Божим і руським язиком, другий – аритметикою, хоча і Володько не відставав у арифметиці. Антін клегає позаду, хоча 3 роки гризе ту нещасну 3-ю групу. Вчить їх добренька матушка, готує їх до іспиту і тремтить за них. Деякі вірші, як «Смерть Сусаніна», «Слався, слався», викинули з читанок і з приємністю забули. Лишилося досить і без того. Цього ранку сонце у змові із цвітучими черешнями. Свіжо, чисто, радісно. Хлопці не можуть всидіти в класі. Винесли лавиці на подвір'я під черешні. Сидять.
зубрять завдання та очікують на матушку-вчительку. Але вона сьогодні не прийде. Ні. Ще раненько виїхала високо вимощеним возом до Крем'янця. Натомість прийде її син, студент Панич. Приходила німа служниця і сповістила це своїм бебеканням та рухами рук. Ледь зрозуміли її. Так, він уже йде вузькою стежкою через город. Ще здалека всміхається до хлопців, ніби приятель, і несе під пахвою кілька книжечок. Прийшов. Хлопці встали, як звичайно. «Добрий день!» – сказав він по-простому і всміхається. На ньому студентський одяг. Кажуть, він десь у Києві чи в Одесі у високих школах обертається. Високий, блідий. На скронях темно-каштановий пушок. Говорить по-простому, так, як у всіх людей дома розмовляють. Скажемо, тато чи мама, чи сама найпростіша жінка. На всіх викає. Ваше прізвище як? Ага, добре, сідайте. А ви Гольденберг? Знаю. Це до Мошка на ви. Чого доброго, коли б тут був Хведот, він би й до нього викав. Володько і всі хлопці бачать, що ця людина побувала в світі, і то не близькому. Ну, от і гаразд. Останнє слово для Володька новинка, каже Панич. Ви, значить, Михальчук. Ви Довбенко, а ви Гольденберг. А знаєте ви, Гольденберг, що значить ваше прізвище? Ну, по чему ні? Золота гора, господин Панич, відповідає Мошко. Гольд значить золото, Берг – гора, додає для більшої ясності. Панич сміється, Володько також сміхається. Небо і цвітуча черешня дивляться на них ясними очима. Подихає вітерець. Кілька наївних білих пелюсточків зривається десь там і сиплеться просто на лавицю, на голови і куди попало. Але ніхто їм не перешкоджає. Панич заявляє, що він сьогодні не буде питати хлопців. Він краще їм щось прочитає. Ось у нього невеличка книжечка. Це «Малий Кобзар». А написав його Тарас Шевченко. Чи знають вони, хто такий Тарас Шевченко? Ні. Ну, то він розповість їм про нього. Хлопці слухають. Моринці, ягнята, пан. Викуп з неволі. Цар. Кара. Не життя, а казка. Володько слухає так само уважно, як колись у млині на Лебедщині дядьків-завізників. І він умер. Ще перед смертю написав він своїм приятелям такий заповіт. «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте». І приятелі сповнили заповіт Шевченка. Викопали його домовину, що була похована на кладовиську в Петербурзі, та перевезли її в Україну. Тут поховали його над самим Дніпром на високій горі, яку здалека видно навкруги. І на могилі його поставили великий білий хрест. Під тим хрестом на горі над Дніпром рікою лежить він, наш великий Кобзар, наш співець слави колишнього, теперішнього і будучого. Закінчив Панич. Хвилина глибокої тиші. Обличчя хлопців поважні, непорушні. Ні небо, ні цвітучі черешні не рушать їх захоплення. Володькові очі вже давно бачать і степ, і гору високу, і ревучий Дніпро. А над усім білий, мов зі срібла, хрест, що береже вічний спокій незнаного, чудесного Шевченка. Далі Панич читає ще кілька Шевченкових пісень. «Якби мені черевики,
то пішла б я на музики, горенько моє. Черевиків немає, а музика грає, жалю завдає. Чоловічки Володькових очей зовсім змаліли, але в них уже виник образ. Близький, зрозумілий, рідний. Ой, піду я боса полем, пошукаю свою долю, доленько моя. І як він це знає? Хто ж ти, Шевченко? Як знаєш ти це? Хіба Володько не раз ходив босий полем, а Шевченко і про це не забув? Знайшов прості, теплі слова, вложив до них частину своєї душі і дав образ. Дівчаточка на музиках у червоних черевиках. Володько бачить тих дівчаток у червоних черевиках і парубків, що залицяються. Одна тільки з карими очима боса нудить світом. Вона не може на музики. В очах її карих ясні сльози заздрощів. Володько чує її. Ах, коли б він міг допомогти їй. Ще і ще читає панич пісні. Ясно, просто і разом так, що хочеться любити, хочеться встати, вирівнятись і стати отвертими грудьми проти дійсної неправди. Сила в них, душа в них, правда в них. Земля, небо злилися в них, і все горить, все палає яскравим сонцем любові. Володько просить, щоб панич позичив йому додому кобзаря. Той зичить. Руки тремтіли, коли торкнувся ними тієї книжечки. Біжить додому. По дорозі зупиняється і читає. Дома заліз у малину за хату і знов читає. Степ. Сонце заходить. Безмежна до обрію ширінь і безлюддя. Одинокий віз, а під ним чумак. Товариші покинули його. Круторогі воли хилять голови, з далекого степу летять гайворони. Вирвалися з отієї далекої щілини, куди недавно засунулося сонце, і летять. Мають широкими, чорними крилами просто до чумака. Але той не лякається. Він просить їх не торкатися його трупа. Він не бажає, щоб і вони, наклювавшись, вмерли разом з ним. Вечором при лампі Володько розповідає про Шевченка батькові. Той, натомлений, вернувся з поля, поволі їсть і слухає. Коли Володько скінчив, батько каже: «Все то добре, але я не вірю, щоб він коли такий був». «Хто, Шевченко?» – дивується Володько. «Певно, а хто ж?» Володькові аж дух забило. Не знає, що й казати. А батько кидає далі окремі тверді слова. «Так, напевно, видумали. Коли б був, усі про нього знали». «Але ж, тату, цар не дозволяв. Чуєте ж, що сам цар покарав його, на ціле життя в москалі його запер». «А який такий дурний цар був?» – гостро додає Матвій. «Та ж той, Миколай І. А все-таки мало він розуму мав. Як так не давати народові про таких людей знати? Ет!» Матвій не знаходить більше слів, щоб висловити своє невдоволення. А Володько дивується, як таки можна не вірити в такі очевидні речі. Кобзар приносить Володькові нову віру. Перед ним починає жити щось таке, чого до цього часу не розумів. Він не дає йому спокою. По іспиті їде до міста, заходить до книгарні і купує собі свого власного кобзаря. Революція йде далі. Перед самими жнивами прийшов у відпустку Василь. Скорострільщик. Вирівнявся, поздоровшав, на плечах пагони. Він прихильник Керенського і війни до побєдоносного кінця. Володько до нього з кобзарем. «Куди там? Василь уже чув про ту Україну, але дарма». «Але ти, Василю, тільки послухай, я тобі нічого не перечу». І Володько почав.
Василь закурив цигарку, пирскає димом і слухає. За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий, похилий. Читає Володько. Голос його рівний, дзвінкий. Слова вириваються виразно і вкладаються у струнку колону. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила застогнала. Тут Володько підняв свій голос. Очі його блиснули. Чути, як здіймається висока могила, і сира земля стогне тяжким стогоном. Вона зберігає в собі великий страшний скарб. Над ним витає сторож, який щоночі встає і щоночі провалюється. Василь вислухує. «Да», – виривається з його уст. «Зачекай, Василю, я тобі ще прочитаю». Василь не перечить. Хай, мовляв, читає, йому це не шкодить. Але чим більше Володько читає, тим більше стає Василь слухняним та уважним. І коли б не батько, який нагнав обох піти вкосити вики, хто знає, як далеко б вони зайшли. На дворі сльота. Сіє дрібний дощик. Жита похилені. Небо затягнуте сірою паволокою, і вітер гойдає молодим живоплотом. Василь накидає на плечі свою перешиту на елегантського шинелю, Володько напинає на голову кропив'яника мішочком і, ховзаючись, обидва йдуть у поле. Василь наспівує підніс своє улюблене «Било в меня два друга, товарища родних». Але по всьому видно, що думка його не в пісні. Вона десь далі витає. Тільки Василь тепер ще більше впертий, як був. І Володько не витягне від нього ні одного слова.